До нашого етеру долучається Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Пане Василю, доброго ранку. Ви нас чуєте? Все гаразд зі зв'язком? Так, чую. Дякую. У нас зараз ситуація досить непроста в економіці, але ми всі прекрасно розуміємо, що маємо зараз можливість триматися на плаву тільки завдяки шаленій фінансовій допомозі з боку західних партнерів. От хто сьогодні з західних партнерів найбільше нам допомагає? І чи ці суми, які надходять до України, це за різними оцінками близько 3 мільярдів доларів, це достатньо цих грошей, щоб зараз ми не скотилися, як то кажуть, в круте піке економічне? Дійсно, Україна отримує величезну не лише там оборонну допомогу, тобто зброєю, наприклад, а і фінансову допомогу від міжнародних. Чи достатньо цих коштів? Зрозуміло, що, дивіться, вчора була цифра, про яку, до речі, оголосив прем'єр-міністр України, про те, що повністю про 10 мільярдів доларів. Із них вже, ви назвали ту цифру, яку Україна вже отримала, це 3 мільярди доларів просто. Але зрозуміло, що ті інші суми, вони також будуть до нашої держави. Серед цих сум, наприклад, які ми вже отримали, наприклад, там Міжнародний валютний фонд, це сума там 1,4 мільярди доларів. Це Європейська комісія, там є програма на 1,2 мільярди євро, із них ми вже половину суми отримали. Це Світовий банк, це Європейський інвестиційний банк, це якщо ми говоримо про міжнародні фінансові організації. А також приєдналося дуже-дуже багато країн по всьому світу. Це Сполучені Штати Америки, це Канада, це Англія, Франція, Німеччина, Австралія, Австрія. Тобто, єдине, що тут зрозуміло, що кожний на даному етапі, кожна країна, вона допомагає по-різному. Ті, які, умовно називаємо, співчувають, то ті, навпаки, невелику суму виділяють. Ті, які на нашому боці, тобто вони дійсно тримають оборону, фінансову оборону, оборону, тобто зброю, тобто то там значно більше суми. І треба говорити про те, що цифри будуть значно збільшені, тому що приємно, до речі, чути, що крім там нашого уряду, коли ми спершу почали говорити про план Маршалла, ми почали чути те, що Україні потрібно там план Маршалл 2 від там прем'єр-міністра Великобританії, інші лідери різних країн світу, я пам'ятаю, заявляли про те, що Україні, прем'єр-міністр Польщі, до речі, також говорив. Тому тут питання в тому, що там цифри, вона є різною, вона, сума збитків війни, це доларів, знову ж таки, якщо цифри там, я більш-менш оперую офіційними цифрами, тому історія, коли прем'єр, наприклад, заявляє, то все-таки це, мені здається, довіра до цифр, вона є більшою. Тому вчора прем'єр-міністр заявив, що про сума збитків сумарно це 1 трильйон доларів нанесено нашій державі. Зрозуміло, що нам потрібно буде створювати фонди відродження нашої економіки, нашої держави, відродження наших міст, сіл, відшкодування витрат людям, по життю, здоров'ю, майну і так далі. Де взяти грошові кошти? Це також дуже-дуже непросте питання. Уряд вже веде, скажімо так, переговори з нашими міжнародними партнерами щодо того, щоб заморожені резерви золотовалютного Центрального банку Російської Федерації стягнути. Там сума, знову ж таки, якщо перервати цифрами Мінекономіки, то мова йшла там близько 400 мільярдів доларів. Це також вже, до речі, Євросоюз, коли на минулої неділі збиралися, тобто вже обговорили питання щодо створення трастового фонду по відродженню нашої держави, щоб провідні країни світу могли туди направити кошти. Також звучала, до речі, ідея, щоб частину коштів фонду відновлення Європейського Союзу, це фонд, який був створений для боротьби з COVID. І так нагадаю нашим глядачам, сума коштів цього фонду – це 800 мільярдів євро. Із них було використано лише 70 мільярдів. Тобто, зрозуміло, що якщо там, умовно, половину цих коштів буде направлено на відродження України нашої, то це вже величезна сума коштів, це сотні мільярдів євро. І це також дасть можливість нам швидко відбудовувати, відновлювати нашу економіку. Пане Василю, як ви оцінюєте взагалі живучість української банківської системи в умовах війни? Банківська система тримає надійну фінансову оборону. Я навіть вчора спілкувався з деякими клієнтами, тому що постійно спілкуюся, клієнти, банки і так далі. Тобто,
прозвучало так: банківська, банки молодці. От один клієнт сказав просто. Мені це дуже сподобалося, тому що дійсно люди не відчули різниці роботи банків під час війни чи там мирний час. От ті ключові задачі, які ставив перед собою Національний банк, перші години війни, це забезпечення безперебійної роботи банківської системи 24/7. По суті, можна сказати, що ця задача виконується. Друга задача, яку ставив Національний банк перед банківською системою, це збереження коштів фізичних та юридичних осіб. Ця задача також виконана. Національний банк на перші години там максимально підтримував банківську систему, коли були там паніка. Ну, ви пам'ятаєте, тобто жили в перші там дні і так далі. Тобто сьогодні такої паніки немає. Більше того, за перший місяць війни кількість грошей фізичних осіб в банківській системі збільшилась на плюс 16%. А якщо брати загальні кошти юридичних і фізичних осіб, то вони збільшились там на близько 30 мільярдів гривень. Ну, це за перший місяць війни. Тому зрозуміло, що люди довіряють банківській системі. Да, це є результат тих реформ, які ми проводили з 15-го року, по суті, до початку війни. Тобто банківська система зустріла війну оздоровленою, фінансоспроможною, капіталізованою, прибутковою. Тому я розумію, як експерт, як економіст, як член Ради Національного банку, про те, що війна – це великі збитки для всіх, для економіки, для міст, для держави, для підприємств, для бізнесу, для банків також просто. Але завдяки тій фінансовій подушці, яку ми сформували в банків, тобто ну, напередодні, я пам'ятаю, війни, там у нас вона, банківська система була профіцитна, тобто було дуже багато грошей, там більше 200 мільярдів гривень вони були на коррахунку в Нацбанку або там в депозитних сертифікатах Національного банку. От завдяки цій фінансовій подушці ми зможемо з мінімальними втратами вийти переможно з війни. Пане Василю, питання ще тоді. Ну, раз з фінансовою системою, з банківською системою все так добре, то, можливо, зараз на часі починати відкривати відділення десь банків хоча б частково, або щоб розпочалася, наприклад, робота банкоматів або терміналів для поповнення. Ну, щоб якось, знаєте, сервіси почали працювати не тільки онлайн, а і офлайн. Бо ну, дуже багато людей зараз відчувають потребу саме в таких сервісах, а можливості скористатися ними немає. Наприклад, приватбанківські банкомати, фактично, це ж державний банк, фактично так, не працюють. Так само термінали з поповнення готівки не працюють. Можливо, у когось є готівка, треба покласти на карту, можливостей таких немає. Можливо, варто якось ставити питання перед керівництвами цих банків, комерційних, приватних, якісь часткові відділення відкривати, де це можливо, тому що розуміємо, люди роз'їхалися, персонал розбігся. Але тим не менше, почати якось цю роботу теж налагоджувати, тому що онлайн-сервіси – це класно, це круто, але офлайн-сервіси теж дуже потрібні. Дивіться, дякую за важливе запитання. Я уточню ще раз. От те, що ви тільки що сказали, з іншого боку, те, що я знаю, це те, що там в регіонах, де немає військових дій, банківська більше 90% банків, відділень банків працюють. Банки навіть продовжують відкривати відділення в тих регіонах, де немає військових дій. Банки активно розпочали кредитування, підтримуючи там урядову програму по посівні, наприклад. І програма ж там зараз 5-7-9 у підтримці малого середнього бізнесу, там спрощені максимальні умови, відсоткова ставка на період війни плюс один місяць під 0%. Тобто вона є дуже корисною для розвитку нашого бізнесу, для підтримання бізнесу ну, в цих складних умовах. Я розумію, можливо, є якісь проблемні питання пов'язане з тим, що, ну, наприклад, в Чернігів, там, де йдуть активні бойові дії, де немає електроенергії, банкам важко працювати. Але ще раз повторю, я уточню. Хоча, знову ж таки, от скажу чесно, я нещодавно спілкувався з своєю колегою, це давня по роботі, давно колись працювала, вона пенсіонерка, вона живе в Херсоні. Я набрав її просто і питаю, як у вас, як працює банківська система, як ви виживаєте? Я був приємно здивований, що вона каже про те, що банки, українські банки, в Херсоні працюють гривня, українська гривня, в Україні ну, за ним можна купувати там все, ну, тобто як у мирний час. Вона отримала свою пенсію через Укрпошту. Тобто це не навіть ну, не на карточку, а Укрпошту, тобто готівку і так далі. Тобто ну, це ще раз говорить про те, що там, де є можливість, банки також працюють, максимально працюють, і, ну, і тримаючи надійну фінансову оборону, тому що ми ж розуміємо, от ви задали питання, як банківська система поживає. Завдяки от цим злагодженим діям Національного банку, банківської системи, Нацбанк, до речі, постійно проводить наради з комерційними банками. Ми сьогодні маємо
що банківська система тримає надійну фінансову оборону. Тобто люди не відчули великої різниці в роботі банків, ну там, де немає бойових дій, просто мирний чи військовий час. Це величезна заслуга наших банків. Ми маємо сьогодні макроекономічну фінансову стабільність. Незважаючи, до речі, на те, що є там певні обмеження по роботі валютного ринку в нашій державі, але подивіться просто, що курс гривні офіційний, курс гривні навіть чорного ринку, він незначно відрізняється. Це говорить просто про те, що люди довіряють банкам, люди довіряють українській гривні. І люди вірять в перемогу. І люди найголовніше довіряють українській державі, яка зараз робить все для того, щоб країна жила, так, перемагала і обов'язково відбудувалася. Пане Василю, величезна вам подяка за вашу інформацію. Дякую вам. Дякую, що ви з розумінням реагуєте на ті запитання, які ми вам ставимо, тому що це не те, що ми от такі вредні противні. Це те, що, власне, до нас доносять і наші глядачі, які розуміють, що ми маємо можливість запитати безпосередньо тих, хто може впливати на ситуацію. Спасибі вам, пане Василю. З нами був заступник голови Ради НБУ Василь Фурман.